І наостанок новини спорту. Триває 22-га спартакіада «Повір у себе» серед дітей-інвалідів, яка присвячена 24-й річниці Незалежності України. Тільки визначили кращих серед пловців, як стартували легкоатлети. Юних спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, вадами зору, слуху тощо приймав центральний міський стадіон. Його бігові доріжки стали стартовими для відомих спортсменів, дають путівку у великий спорт і спортсменам з обмеженими можливостями. Ну, я готувалася на мана, третє місце зайняв по стрибкам. Завтра я буду бігати і метання довжину. Перший день змагались у бігу на короткі дистанції, стрибках у довжину та штовханні ядра. Загалом у спартакіаді беруть участь до 700 спортсменів, які змагаються у різних видах спорту. Крім того, залучення дітей з фізичними та розумовими вадами до участі у змаганнях подібного рівня має велике значення як для самих учасників, так і для їхніх батьків і та тренерів. Первая задача – это ребята с нарушениями опорно-двигательного аппарата, зрения, слуха, нарушения умственно-физического развития. Имеют возможность заниматься спортом, имеют возможность проявить себя в этом. И, конечно же, второе очень немаловажное значение – это то, что из этих ребят, эти ребята должны пополнить сборные команды Украины паралимпийского и дефолимпийского движения. Ми слідкуватимемо за перебігом змагань і чекатимемо на переможні виступи миколаївців. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.